Для мекетинецьких школярів богатир Назар Павлів гнув арматуру та скручував цвяхи. У місцевій школі відбулися богатирські ігри. Відомий стронгмен приїхав до навчального закладу, аби надихнути дітей до занять спортом. Для мекетинецьких школярів учасник шоу «Україна має талант», багаторазовий рекордсмен України і світу, із легкістю скручував величезні цвяхи, а ще тримаючи зубами арматуру, згинав її. Також Назар показав, як може розривати грілку силою своїх легень. Сьогодні я старався наголосити дітям, нашій молоді, про переваги спорту та здорового способу життя. Десь, можливо, на якихось своїх прикладах розказував їм, що завдяки спорту можна там і побувати в різних місцях і країнах. І також, окрім того, я ще старався зробити наголос їм на тому, що так як вони школярі, щоб окрім того, що любити спорт, потрібно ще й гарно вчитися. Це не єдина приємна подія, яка відбулася у мекетинецькій школі. Із ініціативи голови фракції «Свобода» у міській раді Романа Онуфрієва тут встановили сучасний мультифункціональний тренажер. На ньому одночасно можуть займатися 5 учнів. Намагаємося школі допомагати, громаді допомагати, зокрема в контексті дітей, здоров'я дітей. Вважаю, що інвестиції саме в здоров'я, в міцність, в силу – це є найкраще, в що можна в свої сили, зусилля вкладати. Сьогодні ми презентуємо мультифункційний тренажер. Для того, щоб діти могли, окрім звичайних занять спортом, звичайних ігрових всяких, з м'ячем чи спортзалу ігор, щоб вони могли так само мати сучасні і дуже такі ефективні засоби для гарного заняття фізкультурою. Свято залишило у школярів чимало позитивних вражень. Мені дуже сподобалось, бо він талановита людина. Він дуже багато робить для країни, він так би захищає честь нашої країни. Ну що, показує нам, як треба брати приклад з нього. До речі, діти також змагалися у богатирських іграх. Хлопці надували кульки, а дівчата змагалися у підстрибуванні зі скакалками. А на завершення свята кожен отримав сувеніри із порадами від богатиря Назара Павліва.